Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Путін двійник під контролем Патрушева 23-25 вересня. Знову відвідає Корею після того, як втратив тисячу тонн снарядів після вибуху у Твірі. Цього разу Кремль може взяти там у Кіма декілька брудних ядерних бомби, якими атакує столицю України з території Білорусі. пише телеграм-канал, то про знову тривога. Протягом останніх восьми днів вересня Путін може нанести ядерний удар по каскаді Дамба, якщо цьому не завадить Патрушев. Офісне мишеня пише, що Путін через закриті лінії зв'язався із китайцями, і Випрошував тактичного ядерного удару по київській дамбі та київських мостах після того, як Україна знищила ядерний радар РФ. Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього робити. І він не отримає підтримки і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву контролю. За ними Росія продовжує бити по каскаду. наших ГЕС. Путін понад усе хоче затопити повністю столицю, вивести з ладу каскаду. Кадгес удар наносився через згоди. Патрушева, який тільки налагодив переговори із союзниками Патрушеву поставили ультиматум або Путін, або твоє президентство. Найближчим часом ми будемо бачити розв'язку конфлікту. У той же час ситуація критична. Шлюз канівської дамби пошкоджено за водосховищ Росія одне знищила дамбу, одного пошкодила. Одне спробувала атакувати і також пошкодила шлюз канівської дамби. У КМВА запевняють, що за гідротехнічною спорудою цілодобово наглядають свій час. Під час масованого обстрілу ворогом гідротехнічних споруд Кривого Рогу великі обсяги води потрапили в річку інгулеця. У місті були підготовлені десятки будинків, а потім так само постраждала Харківщина. Росіяни обстріляли печеніську дамбу. Рашисти свідомо б'ють по критичній інфраструктурі України, розраховуючи спричинити техногенну катастрофу. Звісно, все це напружило українців, які принагідно загадали давні свої страхи та відповідні газетні публікації, зокрема про те, що станеться зі столицею. Якщо ворог поставить і на меті розбомбити греблю київського водосховища, нагадаємо, заклики вдарити по Києву прозвучали після того, як Путіна висловив готовність припинити війну за його цинічним планом миру. Головний російський пропагандист Володимир Соловйов у прямому етері свого шоу запропонував підірвати дамбу Київської ГЕС, щоб затопити столицю України. Така заява прозвучала на тлі нещодавнього висловлювання Володимира Путіна про нібито готовність припинити війну за його божевільним планом миру. Відповідне відео опублікував радник мера окупованого. Маріуполя Петру Андрющенко, вибачте, я реально не розумію, чому досі київська дамба досі стоїть. Я вважаю, що ми повинні перейти до позиції найжорстокішого покарання. Слухайте, вони нам утюжать Білгород. А ми намагаємося зберегти Київ», – озвучив свою позицію Соловйов. Пропагандист не припиняв говорити анісенітниці про благородність росіян. Крім того, він нагадав про застереження керівника гур Міністерства оборони України про долю Кримського мосту. Андрющенко підкреслив, що російські єру вже. Не намагаються ховатися у своїх заявах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить і сам до зустрічі. Друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.